Напередодні Нового року учні 5-ї школи Полтави отримали можливість поспілкуватися з автором дитячих творів. Щоб утримувати увагу дітей, Віктор Сердюк застосовує спеціальні прийоми. Так, під час презентації видання «Таємниця різдвяних подарунків» йому подзвонив казковий персонаж Сорока Базіка. Так, Сорока Базіка, слухаю. Послухай, ну те, що ти стала героєм моєї книжки, це ще не значить, що ти можеш мені телефонувати о 3-й годині ночі, о 6-й ранку та о 9-й вечора. Хочеш потеришувати? З ким? Єгор Мазепа? А чому саме з ним? Він такий самий балакучий. Віктор Сердюк – лауреат конкурсу «Краща книга Полтавщини». «Таємниця різдвяних подарунків» – шоста книга автора. На дитячі твори, розповідає, його надихають доньки. Якщо в старшій доньки там виникали якісь страхи, то написана була книжка про чарівне скельце «Подорож за сміливістю». Минулого року ми наряджали різдвяну ялинку, то виникли запитання, а звідки ж ці подарунки? І виникла ідея, ну звісно, що це ж різдвяні янгляти. Ілюстрації до книги – справа рук вихованців Малої академії мистецтв. За словами автора, видання побачило світ завдяки спонсорській підтримці. В тому році я була в цій бібліотеці, і ми були на презентації книги «Чарівне скельце або подорож за сміливістю» письменника Віктора Сердюка. І мені дуже сподобалася ця книжка і розповідь, дуже цікаво. У 2016-му мають вийти ще дві книги Віктора Сердюка: «Зачарований ворон» та «Сніговик з гарячим серцем».